Тож вітаю! Сьогоднішні наші два героя Nivona 1030 і Юра E8EB. Ця історія буде про те, як один завод, по суті, ці машини виробляє один завод, Остерфрізма, швейцарський, може робити дуже різні кавомашини, які, в принципі, ціляться в плюс-мінус один сегмент. Який цей сегмент? Ну, на мій погляд, це офіс, дорогий офіс, або велика сім'я, або може якийсь у вас будиночок для відпочинку. У вас не дуже багато місця, але ви робите акцент на суперкласній каві. От якраз ці дві машини про це. Чим вони відмінні, простіше за все показати. Якраз я для цього і кришу не ставив. Оце 1030 і її під капотом, скажімо так. А ця машина якраз цим виділяється. Два бойлера, дві водяні системи. Це дуже круто. Технічно це могло би значити, що ця машина може готувати одночасно і каву, і молоко. Як може робити? Гіга серії оці великі. Вони дуже дорогі, коли нові. Гіга, як нові, дуже дорогі. Конкретно та модель 190 тисяч гривень коштує. Наша Nivona 1030 теж не бюджетна. Вона нова, скільки ж вона нова? Чи 2000 євро коштувала, чи щось таке. Ну, теж такий ціновий сегмент, але трохи нижчий. От, і наша E8, коли нова, коштує 1000 євро. Ну, плюс-мінус. Ну, ми ж все ж на Україні живемо, у нас ціни трохи не ті. Тож так буває. Так, далі. І я до чого? Що всі технології заводу Остерфрізма Nivona просто по статусу не положені. То так, як, наче дві водяні системи, але при тому один флоуметр. Тобто це лічильник води, який поставили просто один, то машина не може готувати одночасно і молоко, і каву. Вона не зможе відрахувати необхідну кількість води. Звісно, треба брати до уваги, що тут же конструкція Меліта Nivona заварних блоків і дренажного клапану. Так, то воно не розраховано на велике навантаження. Можливо, в цьому ще причина. От, не тільки позиціонування в лінійці брендів, а й в тому, що машину навантажувати вони максимально не ризикнули. Тому що, якби це так було, цю б машину просто ганяла, вона технічно тоді б відповідала суперавтоматам. Тобто, як ви в магазин заходите на заправку кудись, і там натискаєте готування швидко, потужно, там, і на них би готували там 100 чашок на день. Ця система навряд чи економічно могла би витримати. Давайте так, якщо вгадувати, навіть автоматичне чищення, дренажний клапан, все ж його міняють частіше, десь 1000 на 5. Я, в принципі, бачив 10 тисяч і далі живий мультиклапан рідний на кавомашинах стояв. Тобто отак плюс-мінус. 1010 при нормальному обслуговуванні ця кавосистема, звісно, прослугує. Отак. Але. От. Тож, Юра, в яку сторону, допустимо, наша E8 виділяється від 1030? Надійністю заварного блоку конструкції, де просто можна натискати кнопку. Це теж машина для великого офісу, тобто люди, коли приходять до вас в гості або на роботу, розуміють, що ви знаєте толк в кавомашинах, можете собі дозволити дорогі пристрій. Так, це все про Юра. Єдине, що, звісно, E8 це з бюджетної сфери. То ви тут не отримаєте великого дисплея, максимальних налаштувань і, звісно, не отримаєте, як в Nivona, мотора, який перемикає подачу молока, бо ця річ тут реально працює. Тобто є відчуття, що машина піне гарно. І це завдяки якраз цьому пристрою. Тож так. Маємо недорогу Юра і топ Nivona. Це отак варто розуміти. Дивлячись, що ви для себе обираєте. Тобто, якщо фантастична надійність, це все ж Юра, просто. Тут по надійності це на голову вище, ніж Nivona. Але функціонал, якість напоїв, в принципі, мені здається, навіть кавових. Тобто Nivona 1030 буде попереду. Давайте запустимо, спробуємо трохи кавки попити. Юра у нас гаряча, то їй, як кажуть, і карти в руки. Будемо робити еспресо. Автоматично спрацює ПЕП-система, яка якраз на напої еспресо і ристретто, якщо воно тут є, а його тут нема. Еспресо допіо відповідає за це направлення. Дає нам супер міцну каву. Давайте еспресо.
Кава моя 80/20, Бразилія, Індія. Так, і з цікавого оця серія Юра, яка досить сучасна, тобто це не максимально сучасна серія EC, ED, яка наразі є. От, вона перед готуванням напою отак обертає заварний блок, намагаючись його прогріти, промити. Це дуже індивідуальний ход в кавомашинах, тобто настільки бажати витиснути суперсмак кави, щоб робити такі додаткові дії, це варто просто аплодисментів для компанії Юра. Вона реально думає про своїх споживачів і постійно приносить нам щось цікавеньке. Так, по об'єму 65 мл це забагато. От, я зупиню раніше, бо мені треба смак. Мені не треба об'єм, я не хочу напитися повною чашкою цієї кави, я хочу насолодитися смаком. Так, свіже заварена кавка. Ковточок. Приємно. Не дивлячись на те, що це у нас, по суті, недорога кава, то там Бразилія Муджуана, це мейнстрім, скажімо так, тобто кава для основної лінійки, недорога, але яка повинна відповідати основним запросам споживачів. Кислинка, гірчинка, все цікаво, все є, не напряжне, тобто вона лайтова, виходить на цій машинці. Є таке. Є відчуття, і не тільки відчуття, а досвід теж, що Нівона зробить цю каву більш потужно. По-перше, тут у нас 3 ступені предзмачування, які ми можемо собі активувати, поставити топ-топ і вам вичавить з кави там все на світі. Плюс оця система з дренажним клапаном і заварним блоком. Там, до речі, все не так-то просто. Не тільки дренажник, але й сама система заварника, яка відкриває вихід кави тільки в правильний момент. Тобто він прорахований колись то там, кимось то там. Тобто це не просто так взято звідкись. От. І відкриває вихід кави в правильний момент, коли необхідний тиск в заварному блоці. І ми отримаємо гарну проварену каву. Що, стартуємо? Нівона свіже зібрана. Це у нас і тестування кави теж. Чому би ні? Давайте дивимося. Для засипання кави будемо користуватись таким цікавим пристроєм, як обрізаний стаканчик. І засипаємо свіженьку каву. Одну порцію зробимо перехідну, щоб наповнити нашу кавову систему. Так. А з другої вже будемо тестувати. Давайте ближче дисплей, бо все ж це цікаво. Так. На сенсорному дисплеї ми можемо собі обрати онлайн, то що ми будемо готувати наразі. Причому дисплей дуже гарної якості. Все розраховано на задоволення користувача. Тож стартуємо. Звісно, я би ці 30, хоча 40 мл хай буде. Предзмачування у нас що? Констант стоїть. Хай так і буде. Перша порція піде, а другу ми вже будемо готувати серйозніше. Так, є. Робиться наша перехідна порція. В принципі, давайте насолодимося просто візуальним ефектом з підсвіточкою, бо буде гарно, 100%. Завод той самий і візуальні фічі, як то підсвітка гарна, тут аналогічно. Отак, супер. Гарні очі, кава є. Давайте ми спробуємо на тому ж самому констант налаштуванні і приготувати. Так, еспресо. 40 мл, констант, 4 міцність. Це для цієї машини норм. Тобто ці міцності, вони індивідуальні для кожного екземпляра кавоварки. Якщо на вашій машині 4, це не значить, що на цій 4 значить те ж саме. Просто з часом машинки звикають до своїх власників і підстраюються під якесь постійне значення. От і гарно. Якраз будемо збирати кавоварочку, щоб кавомолка була максимально сповільнена.
в цьому місці входу. Так. Пінка керма виглядає шикарно. Звісно, по юрі я би трохи менше зробив би помолу. Да, насправді це можливо, то не будемо дуже критичні до неї. Ось очки наша Нівона. Що можу сказати? Ну, дивіться, менше кислинки, менше багатство смаку, але більша міцність. 100% більша. Можливо, то якраз не в юрі треба робити менший помол, а в Нівоні більше. Але при тому, готує машина гарно, готує машину насичену круту каву, дуже таку тягучу. Це значить, велика кількість кавових масел там лишилась. І вона сподобається тим, хто любить кремову каву. Вона така приємна, бархатна на смак. А смак класичний лісовий горіх. Чи є там неприємні відтінки? Ні. Просто лісовий горіх в великій кількості. Кислинка, я б сказав, що вона не відчутна. В той самий час, як на юрі, вона явно була. Тож отак, у кожної машини своє направлення. Кожна готує по-своєму. Єдине, що юра з заводу налаштований максимально так, щоб підходить всім. Тобто вона від вас потребує мінімум налаштування, в той самий час, як будь-яка Нівона Меліта для вас зробить багато, але і ви для неї зробите багато, бо і мити треба, і налаштування треба 100% під кожну каву, помол, предзмачування, об'єм, все ви можете міняти, але час ви будете витрачати. Коротше кажучи, це інструмент для творчості. От. І в офісному користуванні ця машина, звісно, себе проявить максимально. Можна. Давайте зробимо трохи молочного напою. Ще подивимося на красу молочного напою. Так, я стаканчик потримаю і натискаю на латте. Бо щоб пришвидшити готування, кавомашина спочатку намела нам порцію кави. От, і в цей час вже запускає пінення молока. От. Це теж для максимального прискорення. І якраз оця система з молочним мотором і двома контурами дозволяє максимально знизити час між готуванням кави і молока. І за рахунок цього ця машина, звісно, буде у вас на роботі, якщо створюється черга, швиденько всім зробити по порції кавки. Тобто зранку, коли стоїть купа людей, яка бажає прийти в себе після важкої ночі і розкрити свої можливості кухолем смачної кавки, то пауза між готуванням повинна бути мінімальна, щоб наші улюблені співробітники, або наша улюблена сім'я насолодилась смачною кавкою. Всі одразу. І 10:30 це робить дуже швидко. Звісно, всі чищення в цій машині теж є, всі продувки молочної системи. Легким натисканням. І маємо таку кремову, гарнючу пінку. Лати на ніч я б нікому не рекомендував би, ковточок кави можливо, але вже вечір, тож лате краще подарувати комусь там. Так, тож маємо 1030 Нівона суперапарат з багатьма функціями, смачною кавою. Але, звісно, до себе потребує догляду, як то миття заварника раз на тиждень, миття відсіку дренажника раз на місяць, маєте на увазі, плюс налаштування. Якщо ви не вгадали з кількістю кави на порцію, буде відбій готування. Тож дивіться, догляд і ще раз догляд. І тоді ці машинки будуть працювати довго, потужно і надійно. Якщо взагалі хочете просто натискати кнопочку, це про Юра. Система з фірмовим заварним блоком – це просто диво, кращою за яке і нині не придумав. То просто натискаєте кнопочку і отримаєте собі чудовий напій. Налаштування за вас більшою частиною підібрав завод. Це і добре, і погано. З іншого боку, для офісного користування, можливо, це і краще, що ніхто нікуди не лізе, ніхто нічого не зіб'є. Тож так, дві машинки, ціна цієї 23 тисячі, це у нас 18 рік майже. І наша Юра вже автоматично вимикається. Ця функція, звісно, і тут є.
І пробіг тут коло 9 тисяч. Тобто тож небагатий. Після обслуговування новий дренажник. Що ще? І новий диспенсер поставив. Так, то так. Тож, дякую за увагу. Крута машинка. До побачення.